дитинства Лесі була дуже кмітлива. З пелюшок вона вже читала уміло. В 6 років дівчина вже вишивала, а в 9 свій перший вірш написала. Крім того, поетка вивчала 7 мов. У неї було чимало вимов. Українська, французька, німецька, англійська, польська, російська та італійська. З малих років Леся часто хворіла, та за здоров'я боролась сміливо. Через хворобу не ходила до школи, але все одно не здавалась ніколи. Лариса Косич, її справжнє ім'я, Лесі українка псевдонім взяла. 15 років через невгамовні болі Леся вперше побувала на морі. Вона написала 100 власних віршів, в них багато іншомовних слів. Через цензуру їх забороняли, та Леся писала, за кордон відправляла. Вона не лише писала вірші, а й слово створила на провесні. За словами Івана Франка, поетка була неймовірно стійка. Дівчину все ж не кидала хвороба, та Лесю не зупиняли негоди. Ще поетеза феміністкою була, захищала жінок та їхні права. В останні роки Леся дуже хворіла, тому довелось їй покинуть країну. Трималася мужньо і без перестану, допоки ну зовсім здоров'я не стало. На честь поетеси астероїд є, 2616 ім'я Лесі несе. Її творчість багато у світ принесла, та ця біографія далеко не вся. Будем ще довго її пам'ятати, на 150-річчя її відзначати. Поетка писала днями і ночами, її творчість навіки залишиться з нами.